27 хвилина першого тайму товариського матчу між збірними України та Румунії. Донецьку на центральному стадіоні «Шахтар» рахунок не відкрито 0-0. Зараз небезпечний момент немає. Там пенальті показує арбітр. Ну, дивимося ще раз, дивимося повтор. Кат ззаду виконання Сергія Попова. Очевидно, так розцінив це рефері. Даніель Опріцен недовго думав, впав, та там би ніхто довго не думав. І Адріан Муто перед тим, як виконати 11-метровий удар, зашнуровує у футбольні труси. Тож Муто Шовковський розвів голкіпера і м'яч по різних кутах. Адріан Муто. 1-0 збірна Румунії повела в рахунку на 28-й хвилині зустрічі. Така от несподіванка. Ще зрештою, шановні друзі, якщо розбиратись, цей от момент, який зараз був у штрафному майданчику збірної України, підкат Попова і падіння Даніеля Опріци, особисто у мене викликав певні асоціації з недавнім матчем Динамо Київ Дніпро Дніпропетровськ. Остання хвилина цього поєдинку, пам'ятаєте, підка Греця і падіння Максима Шанса. Зараз просто на посильному передачу віддали партнери і Андрію просто Києву обличчя до м'яча. Муту йде направо. Стойкан зміщується в центр. Шевчук бореться з м'ячем. Румун, удар! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сходу Адріан Муто приклався до того м'яча. Просто Олександр Шовковський, по-моєму, шансів той не мав особливо. Вистрілив у нижній кутик в більярді. Муто зараз цікаво буде, звичайно, подивитись повтор цієї ситуації. Не встиг Сергій Федоров. Не встигли партнери. Тому у трьох відбирали м'яч у Стойкана, не відібрали. І Муто, будь ласка, виймайте і